Політика UA в ефірі парламентського телеканалу «Рада». Вітаю. Будемо говорити про Голодомор, а саме про геноцид українців під час 1932-33 років. Гостем нашого ефіру є кандидат історичних наук, автор нещодавно презентованої одноіменної книги «Змова мовчання. Ставлення Заходу до Голодомору» Ярослав Папуга. Пане Ярославе, вітаю вас у нашому ефірі. Декілька буквально слів в своїй книзі. Висвітлили власне ставлення Заходу до Голодомору, працювали із безліччю архівів, і не лише українськими архівами, наскільки я розумію, і з польськими архівами, і загалом вивчали західну пресу тодішнього періоду. Так, багато нового знайдено в польських архівах, багато вже опубліковано на даний час, і зібрано досить багато матеріалів, які варто було б, і спроба є в тій книзі, узагальнити і подати. От, власне, який головний посил, яка головна тематика вашої книги? Як, саме головне питання, Захід тоді реагував на події, які відбувалися в 32-33 років? Адже, в принципі, в пресі було відомо інформація про те, що відбувається тут, на території України. Чи більше ця інформація була відома представникам офіційної влади зарубіжних країн? Якщо оцінювати поінформованість широкої громадськості і, скажімо, державних органів, то набагато більше інформації було у владних структурах. Вони отримували повідомлення про голод від своїх дипломатів. На даний час вже опубліковані такі ґрунтовні дослідження і дипломатів польських, італійських, німецьких, британських. І відомо, що керівництво цих держав добре знало, що відбувалося в радянській Україні, знало про ті мільйонні жертви, про причини цього явища, про масштаби трагедії, охоплення і про те, які страшні наслідки воно мало. Як говорили про ці події, чи висвітлювали їх у пресі? А державні органи практично того не висвітлювали. Тобто ту інформацію, яку вони отримували, вони ставили помітки, вони ніде публічно про це не відгукнулися. В громадськість попадали через західну пресу повідомлення, але їх не було настільки велика кількість, щоб західна громадськість сприйняла цю подію як щось надзвичайне і особливе. Якщо впродовж місяця в якійсь газеті було 2-3 згадки про проблеми в Україні, то зрозуміло, що воно не викликало особливого резонансу. Виняток становлять тільки українці, які жили за межами Радянського Союзу. Це єдина категорія тодішніх людей, які жили за межами Радянського Союзу, які досить активно відгукнулися на трагедію. Є інформація про те, власне, що про Голодомор вперше заговорили в Україні, вперше заговорили представники греко-католицької церкви. Ну, вони були одним із найбільш активних. Десь в 1933 році, коли вже стало достатньо інформації про трагедію, в липні місяці духовенство греко-католицьке прийняло окреме звернення, яке викликало помітний розголос. Кардинал Австрії навіть створив спеціальний комітет у Відні. Були відгуки і інших релігійних кіл в Західній Європі. І позиція особисто митрополита Шептицького і духовенства, звичайно, сприяла тому, щоб інформації стало більше. А от більшість країн, які ви називали, власне, дипломати передавали інформацію про те, що відбувається тут, замовчували. Можна говорити про те, що була певна така змова між країнами мовчати? Ну, говорити, що вони між собою узгодили таку позицію, важко. Кожна країна виходила з своїх інтересів. Але по факту це вийшло так, що вони всі промовчали про ту трагедію. Кожен, виходячи з власних міркувань. Одні країни, скажімо, як Франція, йшли в той час на зближення з Радянським Союзом, оскільки там в Німеччині прийшов влада Гітлер, і вони шукали союзників. І навіть визначний політик французький Еріо об'їжджав територію охоплення голодом і бачив деякі проблеми, але він це все промовчав. Для того, щоб не зіпсувати стосунки з Москвою. Великобританія була свої особливості, США свої, але загалом так вийшло, що більшість країн не тільки не засудили голод, а навпаки, в 33-му році Сполучені Штати Америки встановили дипломатичні стосунки з Радянським Союзом, а в 34-му році Радянський Союз було включено до той час найвпливовішої організації світової, Ліги Націй, це попередниця теперішня ООН. Тобто, так, вони проігнорували ті повідомлення. І загалом Сталін в той час, у 32-му році, власне, готувався серйозно до того, що преса замовчувала цю інформацію, виділялися навіть колосальні кошти. Так, Сталін, на певну пропагандистську діяльність. Сталін досить активно готувався до того, щоб не поширилася інформація про трагедію. Виділялися кошти на пресу, яка поширилась в Польщі, в Франції, в Німеччині. Тобто на міжнародну, на західну пресу. Так, це була преса,
преса за межами Радянського Союзу, тому що радянська преса взагалі про це не писала. А для того, щоб переконати, для того, щоб проводити заходи контрпропаганди, виділялися великі кошти на прихильників. Є інформація зараз, що Анрі Барбюс, відомий французький письменник, який писав біографію Сталіна, в 32-му році отримав 380 тисяч франків для на свою діяльність. Є його листи до Сталіна з подякою за таку допомогу. І однозначно, що ті люди в таких хвалебних тонах описували Сталін, Радянський Союз в той час, коли тривав геноцид, коли мільйон людей помирало. Пане Ярославе, навіть створювалися Радянським Союзом так звані потьомкінські села. Давайте пояснимо глядачам, що це означало. Ну, термін виник ще з 18 століття, коли намагалися прикрасити дійсність, коли зображували те, чого не було в дійсності. Найбільш яскравим прикладом такого прикрашення і замовчування голоду це була поїздка в серпні 1933 року Едуардо Еріо, французького політика, через Україну. Він 4 дні був в найбільших містах – Одесі, Київ, Харкові, заїжджав Дніпропетровщину тогочасно. Його головна мета була, власне, подивитися, що відбувається в Україні? Він вже їхав, напевно, з метою визначеною. Він був прем'єр-міністром 32-му році, коли встановили зв'язки з Радянським Союзом, де встановили договір про ненапад. Він дуже добре був налаштований до комуністичних тих експериментів. І він вже їхав з міркуванням про те, що все буде добре. І навіть коли він бачив, були випадки зафіксовані, що він зустрів був в Києві безпритульних, там безхатничників окремо зустрів. Але він це все в своїх повідомленнях не повідомив. Ну, мене особисто вразило, коли він поїхав на Київський вокзал, і йому були підготовлені вулиці, де він мав приїхати. Розчищені. А він виявив бажання поїхати по інших вулицях. І от тоді, щоб його затримати, на вокзалі було організовано такий концерт, закликали найближчі установи. А в цей час освещали ті нові вулиці, там черга була до тисячі людей. Людей просто куїна міліція відтягувала. Дехто з них фактично загинув, був вбитий, по суті, для того, щоб він мав можливість поїхати вулицями, і щоб ми показали на це, наскільки це гарно відбувається. Хоча, насправді, найжахливіші злочини були все ж таки в українських селах, а не в містах. Звичайно. В містах отримували продовольчі картки, на яких можна ще було людям прожити. А в селах ситуація була катастрофічна. Ну, знову ж таки, вона була відмінною в різних територіях. Коли той ж Еріо приїжджав в Одеській області, то його завезли в показові колгоспи на півдні Одещини. А найбільше страждали північні райони області. І він відвідав тільки ті колгоспи і тільки ті села, де було підготовлено, де ситуація справді була кращою. І в нього залишилось позитивне враження, а те, що він побачив, що він не хотів говорити, він просто промовчав. А загалом, якщо говорити про зарубіжних журналістів, то хто із них перший почав все ж таки говорити про голод? І, наскільки я розумію, вперше почали говорити вже в 33-му році, коли були найжахливіші трагедії, коли найбільше людей все ж таки вмерло вже тоді від голоду. Перші публікації, взагалі, про продовольчі проблеми почалися ще з колективізації, вони почалися швидше. Але справді вважається таким інформаційним проривом, це публікації у березні 33-го року Гаррета Джонса і Малкольма Мегеріджа, які досить детально описували і особливо про події. Особливе враження на західну громадськість справило Джонса. Він був до того радником прем'єр-міністра Великобританії Ллойд Джорджа. Він вже був досить знаним журналістом, незважаючи на молодий вік. І тому це викликало певне зацікавлення і занепокоєння навіть на Заході. І тоді були була якась реакція певна на це? Ну, почали журналісти і редакції газет почали звертатися до своїх представників в Москві, уточнити, наскільки відповідає дійсності оці повідомлення Джонса. Тобто їхні колеги, які працювали тоді колеги, в Москві? Колеги, які, в принципі, західні журналісти, які все розуміли, які знали інформацію, але які дуже про це мало і повідомляли. Вони боялися говорити про це також? Це кожного були свої мотиви. Радянський представник, який працював з журналістами, їх зібрали. Їм десь неофіційно дали зрозуміти, що вони зможуть не отримати візи, що вони втратять роботу в Радянському Союзі. Когось підкупляли, наприклад, Уолтер Дюренті, дуже відома особистість, яка отримала навіть поліцейську премію в 1932 році, але який вихваляв Радянський Союз, виправдовував, замовчував, визнавав там продовольчі проблеми, але не існування такого масштабного голоду. Хоча в неофіційних розмовах визнавав, що він є. І є прямі свідчення про те, в яких умовах він проживав в Москві. Це фактично можна вважати форму підкупу з боку радянських структур. І їм вдалося десь до літа 33-го року ось це зменшити ті публікації, і не було ще такого помітного розголосу. Десь нова хвиля, ну, напевно, десь в кінці літа розпочалася, і то вже зініційована десь українцями. Але говорити про те, що
пересічний житель на Заході знав про трагедію, напевно, не варто. Тобто окремі повідомлення в окремих газетах, люди десь мимохідь знали, що відбуваються проблеми, але масштаби голоду уявити собі не могли. Тобто ці масштаби голоду досить активно приховувалися Кремлем, тодішньою сталінською владою. Ціла система заходів, яка ще з 32 року запроваджувалася, перекриття кордонів, в 32 році перекривали кордони з Польщею і Румунією, посилювали кордони. В 33-му перекрили адміністративні кордони між Радянською Україною і Радянською Росією. Заходи контрпропаганди, підкуп, залякування, воно дало ефект і, в принципі, інформації пропадало не так багато. А от, власне, аналогії дещо схожі із сьогоднішніми, якщо згадувати ті страшні роки, 33-ті роки, 30-ті роки, да, 32-й, 33-й, як, власне, приховувалося, замовчувався цей голод, як пропагандистська машина працювала, як вона підкуповувала навіть окремі країни, да, там, як співпрацювала для того, щоб тільки замовчати ці деталі. І сьогодні, от, власне, на прикладі російської агресії... Можна провести аналогію. Є відомо про те, що в той час, в 33-му році, було заключено Радянський Союз, дуже договір вигідний для Італії. І італійська влада після того почала обмежувати критику радянської влади в 33-му році. Польща заключила досить вигідний для себе, а не для Москви, договір митний. Тобто Радянський Союз йшов на поступки економічні, щоб не дати можливість розмаху антирадянського руху ось цього. І певні логіки можна привести, хоча, ну, звичайно, зараз ситуація краща. Ну, насамперед є українська держава, яка може на офіційному рівні десь захищати свою позицію. А в той час, ну, окремі депутати польського сейму, румунського парламенту, українці за походженням, які були депутатами, вони виїжджали на Захід, їх прислухалися як до офіційних осіб, але, ну, зрозуміло, розголос це не мало настільки помітного, які зараз можливості є зараз. Ви згадали про кордони, що не дозволяли їх пересікати, а, власне, не можна було навіть із одного села перейти в інше, де були такі страшні картини голоду? Ну, це мова йшла про окремі села, які оголошувалися в чорну дошку. Мова йде про те, що це в вигляді покарання і їх ізольовували. Але все-таки особливий контроль був встановлено на кордоні, скажімо, з Західною Україною. Тому що люди, попри все, старалися подолати Дністерство до Румунії, в той час кордон був чи Збруч, щоб попасти на територію тогочасної Польщі. Більшість людей гинули під час переходів. Їх розстрілювали, окремі зуміли все-таки перейти, виглядали дуже жахливо, і це теж справило враження на таке негативне на західних українців. І вони долучилися до тої роботи, щоб порятувати, ну, наскільки могли, голодуючих. Як Західна Україна, все ж таки, представники її взнавали про голод? Ну, від нечисельних втікачів, скажімо, депутат польського сейму в травні 33-го року на Тернопільщині, коли побачив тих людей, він звертався і до тернопільського воєводу, щоб їх порятувати, і офіційно старався допомогти їм. Були окремі листи, які проходили з голодуючих районів, передруковували повідомлення західних журналістів. Десь до літа 33-го року от українці, які жили, це і в Західній Україні, і ті, що жили, міграція українська розкидана по країнах Західної Європи, США, Канаді, вже почали розуміти масштаби трагедії. І вже тоді десь вони, ну, старалися в межах своїх сил зробити для порятунку ситуації. Тобто, якщо про на Заході, скажімо так, про Голодомор не говорили, а офіційні представники тих чи інших країн спеціально це робили, так, то не може сьогодні стояти, ну, якби питання про те, що вони могли б чимось допомогти цим людям, принаймні, хоча б передати якесь продовольство. Допомогти, якщо би було бажання, було досить нескладно. Достатньо було для початку не купляти зерно у Радянського Союзу. Однозначно, якби більше залишилося просто в Радянському Союзі, і відповідно більше би лишилося б для населення всередині країни. А попри це, знаючи всі ці страшні речі, вони далі продовжували закупляти, і тут і вона десь можна говорити про відповідальність тих західних компаній, які ніяких там моральних принципів не дотримувалися, а тільки рахувалися комерційними інтересами. Пане Ярославе, а коли стався той переломний період, коли почали вже відкрито говорити про Голодомор в Україні? Ну, якщо говорити про той період, 33-й рік, то десь кінець літа цієї інформації ставало більше, і українці домоглися, що у вересні місяці найвідоміша організація того часу Ліга Націй розглянула питання, і це завдяки дуже активній позиції українців і частини тієї громадськості західної, яка їх підтримала.
що на закритому засіданні Ради керівного органу Ліги Націй 14 країн розглянули питання. Ніхто, в принципі, не заперечував, що трагедія є, бо всі розуміли, що вона є. Але ніякого принципового рішення прийнято не було. Ну, але навіть те, що це розглянули, це заслуга десь в основному належить тодішньому прем'єр-міністру Норвегії, голові Ради Ліги Націй Мовінкелю, який виявився досить порядною людиною, який, незважаючи на ті всі політичні міркування, домігся розгляду питання. Тобто ніяких там прийнятих постанов, ініціатив з цього приводу не було абсолютно? Була рекомендація, просто заслухали? Була рекомендація звернутися до Міжнародного товариства Червоного Хреста. Мовінкель заніс особисто звернення з проханням допомогти. Міжнародний Червоний Хрест звернувся до Радянського Червоного Хреста, що є така інформація, і отримали дуже таку брутальну відповідь, що це все вигадки, що це наклепи, і ніякої реакції, ніякої реальної допомоги не було надано. Ну, Радянський Союз досить довго притримувався такої політики, що це наклепи, і про голод взагалі не говорив. Про голод уже заговорила незалежна Україна. Ну, можна говорити про другу половину 80-х років, роки перебудови, коли вже це питання почали визнавати, коли поширився сам термін Голодомор, коли вже історики до нього звернулися. Ну, але й треба сказати, що на Заході, які не мали обмежень, заборон. Теж, до 80-х років теж нічого не говорили про це, вона була по суті малопопулярна, ця тема. І взагалі, навіть от беремо тих журналістів, Гарет Джонс, Малком Маргарич, вони ж після того, як покинули Радянський Союз, в 33-му році в них виникли проблеми з працевлаштуванням. Це не було теми. Коли вони покинули Радянський Союз і приїхали на свою Захід, країну, так, вони там не могли влаштуватися? Чому? Ну, загальні настрої були дуже популярні, ліві, ліберальні ідеї. Світ переживав велику депресію. Це була найбільша економічна криза 20-го століття. І в таких умовах Радянський Союз виглядав як якесь таке вогнище стабільності. Виглядав, що це от здійснюється експеримент, який варто підтримати. І це було популярно. І були справді люди, які щиро на Заході, навіть в той час, були переконані, що це відбувається цікавий експеримент, до якого варто приглядатися. І коли почали їм говорити те, що вони не хотіли чути, ну, вони десь так оминали ту інформацію. Були от загальні такі настрої, досить поширені в ліберальних середовищах Заходу. І ті настрої, вони тривали довго. Джеймс Мейс, який дослідник, який дослідив, працював в комісії Конгресу США, він потім і зробив колосальну роботу. Так, він зробив величезну роботу, але і потім не було в нього великих можливостей для розвитку там, і він переїхав сюди. 80-ті роки, оце той перелом десь на Заході, коли можна говорити, що Захід зацікавився. Роберт Конквест, особливо після його книги «Женева скорботи», в дійсності ця тема вже стала досить актуальною, і до неї звернулися, ну, і вже в роки Незалежної України ще як до цього долучилися державні, як Україна як держава, і ті ентузіасти-історики, то ця тема нарешті вже набирала того значення, того розмаху, який би вона врятувала. Можна говорити про те, що в 80-х роках все-таки вже більше почали говорити, такий переломний більш період, більше почали говорити про Голодомор все-таки на Заході? Так. І в 80-х роках були опубліковані головні донесення дипломатів італійських, дипломатів Великобританії. Ну, але ця робота продовжувалася. Останні великі публікації 2008 рік польської дипломатії дуже обширні. А так, справді, з 80-х років це така робота почала набирати розмаху, хоча донині є досить, ну, значне середовище, яке, визнаючи трагедію, визнаючи смерть, не визнає, скажімо, Голодомор геноцидом, чи применшує трагедію, чи розділяє десь, і до сих пір є західні науковці, які там розділяють багато тверджень російської думки історичної. Тобто так ще неоднозначно ставляться до питання Голодомору в Україні? Ну, більшість... Є такі, які не визнають? Саме явище... Визнало 15 чи 16 країн, якщо я не помиляюсь, на сьогодні в світі. Саме явище... Мова йде визнання Голодомору геноцидом. Тобто так, саме явище те, що помирали мільйони селян, це вже ніхто зараз не заперечує, це неможливо заперечити. І мова йде, що люди не визнають геноцидний характер, заперечують, що це були цілеспрямовані дії влади, особливо, ну, там частина не погоджується, що вони були спрямовані проти України, що говорять про ще була біда і проблема всього радянського селянства. Довго працювали над своєю книгою, власне, працювали ще й з польськими архівами. Ну, почав роботи ще як на кандидатську дисертацію, це як ставлення Західної України до Голодомору, а так розширив, додав деякі матеріали. Тобто, на прикладі, все-таки основу лягла ваша дисертація, в основу цієї книги? Ну, дисертація була перша книга, а це вже друга книга. І, вона... Можете її показати для глядачів? Це вже друга книга, яка більш розширена, тут додавлено, крім
крім позиції західних українців, що позиції інших країн, в основному на матеріалах Польщі, додавано польські джерела. Скільки всього працювали часу над книгою? Ну, це роки роботи. Книга була нещодавно презентована, так. Уже ці роки роботи. От, власне, чи побачить її більшість українського населення і Захід? Ну, книга є в видавництві і Олега Філюка, який посприяв її виданні. Ну і, звичайно, можна зараз по бібліотеках, вона поширюється і роздається, щоб люди могли з нею скористатися. Тобто основна теза, основний посил, назва книги «Змова мовчання». Так. Це... Ви з цим погоджуєтеся на всі 100% ставлення Заходу до Голодомору? Так, і це не тільки моя думка. Цю думку висловили ще і польські дослідники, які вивчали дослідження. Це і в радіо, в газета «Свобода» американська, яка велику статтю написала «Змова мовчання» ще в 2003 році. Тобто багато дослідників, які вивчали цю тему, десь наголошують на тому, що це було таке неофіційне, не оформлене ніяк, але фактично позиція більшості політичних лідерів. Були винятки, але це все-таки були винятки. Дякую вам за цікаву розмову і за цікаві матеріали, які зібрані у вашій книгі. Я нагадаю, що гостем нашого ефіру був автор книги «Змова мовчання. Ставлення Заходу до Голодомору», кандидат історичних наук Ярослав Папуга. Дякую вам, глядачі, що були разом з нами. Залишайтеся на парламентському, не перемикайтесь.